Кореспондент видання «Точка опори» Сергій Федько має намір добитися розслідування у справі про перешкоджання його роботі у міській ТВК. 26 вересня пан Сергій з наміром зняти репортаж прибув на засідання територіальної виборчої комісії, де саме в суботу реєстрували деяких кандидатів на посаду міського голови. Сергія пропустили до приміщення, але знімати процес не дали, навіть на мобільний телефон. Члени комісії раптом обурились і запропонували вигнати журналіста з кімнати. Голова комісії покликав людей у камуфляжі та з автоматами, які відібрали у Федька мобільний телефон і посвідчення, виштовхали з приміщення, вийшли разом із ним і зачинили двері. Журналіст викликав міліцію. Одразу після мого дзвінка мені зателефонував начальник Дніпропетровського обласного управління міліції генерал Репешко і попросив мене знаходитись на місці інциденту, поки не прибуде оперативна група. Поки ми з ним говорили, знову з'явилися ці двоє людей в камуфляжах, віддали мені мобільний телефон, віддали посвідчення. Я почав передивлятися своє відео відзняте, і виявляється, що жодного немає файла записаного. Ні сьогодні, ні всі попередні дні, ні мого особистого відео, жодного відеофайла не залишилось. Потім я почав телефонувати журналістам, вони почали на мене кричати, що ти робиш, обзивали мене п***сом. Я, звісно, обзвонив всіх журналістів, і тут прибула оперативна група, я дав свої пояснення, збираюся зробити заяву на перешкоджання діяльності журналіста на цих двох озброєних невідомих осіб і на того члена комісії, який їх привів. А сам інцидент відбувався в той момент, коли комісія голосувала, реєструвала кандидатом в мери Дніпропетровська Олександра Вілкула. Чомусь комісія не хотіла, щоб цей процес бачили журналісти. Озброєну охорону на четвертому поверсі обласної ради, куди нещодавно переїхала ТВК, бачили також інші журналісти. Я побачив двох людей в камуфляжі з автоматами, на спині яких було написано «Січеслав». На їх шевронах я помітив напис, що вони є працівниками міліції, Міністерства внутрішніх справ, працівниками міліції. Вони мені сказали, що вони охороняють це приміщення. Коли я попросив їх не зватися, вони повідомили, що вони відмовляються це робити, що вони особисто до мене не зверталися і, згідно з законом, не зобов'язані називатися. У свою чергу, представники виборчкому не вбачають у своїх діях жодного порушення. Більше того, вони вважають появу Сергія Федька на засіданні із запізненням мало не вторгненням. До того ж, мають сумніви в тому, що громадянський рух «Опора» має у своїх лавах журналістів. І посвідчення чоловіка їх не переконало. Я, собственноручно, перевірив реєстр, посмотрел. В реєстрі, от у нього удостоверення, там є написано свідоцтво про реєстрацію. Є номер і дата. Вводимо в той же самий реєстр «Опора», одно ключове слово. Тобто там у нього точка опори, вводимо «Опора», нічого нет. Тобто никаких ни засновників, ни такого інформаційного агентства. Вводимо номер цього інформаційного агентства, серію, теж не видають. Репутація не заплямована корупційними скандалами. Саме на цьому акцентують увагу лідери Українського об'єднання патріотів. Після Всеукраїнського з'їзду партії вони провели конференцію у Дніпропетровську, так званому «Серці Укропу», де представили претендентів у депутати обласної ради. Чи вірить партія у свій успіх на місцевих виборах, знає Анастасія Фесюра.